Збройні сили України розпочали формування оперативних кроків для контрнаступу. Така інформація від CNN. Про це, за даними ЗМІ, свідчить, зокрема, просування Збройних сил України на Бахмутському напрямку та чисельні удари по позиціях Російської Федерації у тилу. У Міністерстві оборони успіхи українських військових підтверджують. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, оборонцям вдалося пройти вперед на 2 кілометри. На карті бойових дій Deep State наочно показали, де військові ЗСУ відігнали російських окупантів. Йдеться про 3 позиції – біля Іванівського, Ступочок та Білогорівки. Відтак, за даними аналітиків, окупанти, ймовірно, відмовилися від ідеї взяти українські війська у кільце. За інформацією Генштабу, окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там відбили 44 атаки ворога. А найзапекліші бої тривають за міста Бахмут та Мар'їнку. Водночас у відомстві зазначили, що на Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти лише обороняються. Зокрема, впродовж доби авіація ЗСУ завдала 14 ударів по місцях скупчення окупантів. Справжнісінька паніка напередодні завітала у російський інформаційний простір. Там з вечора воєнкори верещали, що українські воїни пішли у контрнаступ з усіх боків. Мовляв, колони техніки рухалися на об'їзді Харкова, а на Донецькому напрямку – активні штурмові дії. Також з'явилися повідомлення про те, що ЗСУ планують форсувати Дніпро на Херсонщині. Втім, ледь не одразу окупанти почали спростовувати свою інформацію. Мовляв, дещо дійсно виявилося вкидом, а деякі повідомлення не так зрозуміли.